26-ту сесію Полтавської обласної ради депутати проводять вже в оновленій залі засідань. Що стосовно ремонту думають самі обранці? Ходімо дізнаємось. Сесійну залу закрили на ремонт у лютому 2018 року. Причиною цього стали неполадки з системою голосування. Спочатку на ремонт виділили 15 мільйонів гривень. Проте після виготовлення проєкту – роботи, а відтак і кошторис значно збільшився. Безпосередньо сама модернізація сесійної зали тривала близько року, а загальна вартість виконаних робіт склала майже 44 мільйони гривень. Все це, аби депутатам комфортніше працювалось. Ми прохали підрядника зробити набагато швидше, ніж це. Фактично, по проєкту сроки, є такий проєкт організації будівництва, там 12 місяців. Розпочали ми реально в жовтні минулого року, зробили за 8 місяців, а нормативно це 12. Просто де-факто були моменти після демонтажу, деякі речі, які не було видно, але це ремонт, але все виконано, бачите, все. Іван Близнюк – один із перших прибув до сесійної зали. Він – депутат 6 скликань, тому за 25 років депутатської роботи йому є з чим порівнювати. Я скажу, що мені дуже сподобалося, сучасно, модерно, зручно. От мені дуже сподобалося. Є такий, ну, якби невеличкий недолік, я навіть про нього не скажу. Навіть попри умовляння, що ж саме не влаштовує в сесійній залі, депутат так і не зізнався. Це вже, мабуть, мій особистий смак. Не скажу. Депутат Руслан Рогов до свого робочого місця ще не встиг дійти. Проте перше враження, говорить, надихає на роботу. Зала стала світлішою, сучаснішою. І хочеться працювати. Оце кажу, як є. А до цього не хотілося? Та не то, щоб не хотілося, все ж змінюється в країні. От розумієте, люди кажуть, навіщо їм цей ремонт і так далі, і так далі. Але от, наприклад, у мене теж є невеличкий бізнес, і перше, що я роблю, так це я створюю умови комфортні для своїх людей, які в мене працюють. І дуже добре, що є мікрофон, тому що не треба дівчатам бігати по залу. Да, депутат з місця може виступати, не ходити, не витрачати час. Валерій Прядко теж вбачає позитив модернізації зали засідань. Проте фінансова складова його теж цікавить. Є питання з приводу коштів, да, і кошторису. Я думаю, що ми далі все рівно будемо займатися і визначати, чому так, чому планувалася одна сума, а потім вона так кардинально змінилася в сторону збільшення. Ну, в цілому, будь-яке оновлення – це ж лише позитив. Так що надіюся, що в цих стінах нових обласна рада і депутати обласної ради будуть працювати ефективніше, відкритіше і правильніше для громади нашої Полтавщини. Анатолій Миколайович, можна я тут біля вас сяду? Розкажіть, як вам нова сесійна зала? Світленька. А от у Анатолія Ханка стратегічні думки стосовно ремонту. Коли ми зайняли обласну раду тоді в 2014 році, і було досить такі некомфортні умови. То зараз, якщо будете... Я ж про що говорив, а по-любому рано чи пізно таке буде, тому що, на жаль, малороси приходять до влади. І по-любому прийдеться захоплювати обласну раду, то, по крайній мірі, будуть у нас комфортні умови. Більше того, покриття, яке раніше було в залі, відправили на фронт для утеплення окопів. З усього на тримати якийсь позитив. В даному випадку для хлопців, які по депутатських дорожках, тепер вони будуть в теплі бліндажі, теплі окопи. Більшість депутатів в обласній раді – чоловіки. Напевно, це і відобразилось на ремонті. Адже жіноча частина знайшла гендерний недолік. Мені подобається оформлення сцени, робочі місця, все дуже гарно. Одне зауваження – немає місця для того, щоб де поставити жіночу сумочку. Цей нюанс буде вирішено, зазначив голова обласної ради Олександр Біленький. З приводу місця для сумочок, це такий нюанс, ми вже домовилися врахувати його, воно буде. Ми намагалися врахувати всі нюанси, це достатньо складно, але для мене саме головне – це якраз система голосування. Вона не відповідала жодним вимогам, які стосуються комплексного захисту, системи захисту інформації. Це моя персональна відповідальність як керівника. Чи буде робота депутатів в новій сесійній залі такою продуктивною, яку обіцяли обранці, покаже час. Ірина Щербак, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».